Добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Сьогодні в нас запланований майстер-клас в прямому ефірі з майстриною Петриківського розпису, з пані Лілією Зоркіною. І пані Лілія ось зараз приєдналася до нас, я її хочу запросити. От, хвилиночку. Єдную. Так. Супер. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Друзі, з нами в прямому ефірі пані Лілія Зоркіна, майстриня Петриківського розпису, яка закохана в Петриківський розпис. Пані Ліля, розкажіть нам, що ви нам підготували? Всім вітанечко. Підготувала сьогодні я маки. І я впевнена, що це не тільки моя улюблена квітка, а більшість українців. Це дивовижна квітка, і вона не просто квітка, а має свій сакральне значення в нашій культурі. От, і ми намалюємо сьогодні саме маки. Чудово. Друзі, я хочу вам нагадати, пані Лілія підготувала схему для сьогоднішнього майстер-класу. Да? Ми схему поставили в сторіс. Ви можете, хто не підготувався, да? Ви можете перейти до нас в сторіс в Open Art Academy і сфотографувати собі схему, вам буде легшечко малювати. Так? Добре, друзі? От, і, будь ласка, готуйте матеріали. І, пані Ліля, сьогодні, ось подивіться, я готувалася, да, і хочу малювати разом з вами. А то завжди Дуже добре. Да, все, і пензлики, так що передчутті. Дякую. Хвилиночку, я зараз установлю камеру. Добре. Добре, ви поки переключайтесь, друзі. А я хочу вам ще раз нагадати, дивіться, от в нижньому віконці, там, де пані Лілія, да, у вас можуть іти повідомлення. Ви можете отак от тиснути пальчиком, да, і ці повідомлення зникнуть, і вам буде видно саме, що робить пані Лілія. Нагадаю, матеріали, да, які потрібно підготувати для... Це гуаш або акрил, або в кого є акварель в тюбіках, також підійде. От, ну, а вже ж пензлик котячка, і ось пані Ліля вже ось лежать матеріали. Я бачу, дуже добре видно, гарно видно і мальовку також. Друзі, якщо ви маєте запитання, схему... Ще раз нагадую, ви можете схему побачити, вибачте, пані Лілі, я вже скажу, да, щоб люди бачили. У нас в сторіс, в Open Art Academy, зайдіть в сторіс, там є схема, ви її можете зробити скріншот і у вас буде схема, добре? Також в телеграм-каналі приєднана схема і на Фейсбуці під подією також є ця схема, за якою ми сьогодні будемо малювати. Я передаю вам слово, сама вимикаю камеру і беру пензлика до рук. Всім бажаю успіху, пані Лілія. Добре. Так, я чую вас, все добре. Перше, що я хочу показати, зараз я викладу вам палітру, фарби, якими я буду розписувати вам маки. Поки я буду говорити і трішки показувати, у вас буде час підібрати фарби. Палітру я взяла дуже насичену і велику. Ви бачите, що відтінків в мене досить багато. Щоб маки були красиві, насичені, я беру дуже багато відтінків. В інстаграмі не буде видно вам моєї палітри, тому я її показую вам зараз, щоб ви трішки підготували.
Цю мальовочку я навела окремо дуже жирно олівчиком, щоб ви її гарно побачили. А собі підготувала уже на листочку, де не сильно наведена композиція. Ну, я її бачу достатньо. Можливо, і вам буде трошки видно, ну, як буде. Показую пензлики, які я підготувала пензлики. Ми будемо малювати заокругленим пензликом. Це задні мазки наших квітів. Гострий пензлик, це бокові і передні мазочки. Ну, кошачка, звичайно, ватна паличка. І для невеличких деталей, листочків, зовсім маленький пензлик, синтетика, це десь номер 3-4. Зараз я вам трішки покажу, я знайшла в себе, раніше малювала маки, інші композиції, але принцип намалювання маків такий, який ми будемо сьогодні малювати. Ось така в мене вже є готова мальовочка. Ці маки я малювала на полотняному папері. Це полотно, лише воно не натягнуте, бачите, на підрамник. Просто такі листки полотняні. Дуже зручні і дуже зручно перевозити. Такі вони скрутив рулончики, можна з собою взяти і одіслати. Ще колись я Це вам гарна порада дуже, до речі. дуже, Да. дуже. І вони продаються різними форматами. Я знайшла такі листки, і вони дуже зручні. І потім їх не потрібно натягнувати на підрамник. Вони кладуться під скло в рамочку і дуже красиво, естетично виглядають. І красива структура фона. Ще раніше я малювала теж маки, тут різні варіанти. Можете роздивитися, які кольори насичені і наскільки багатий спектр кольорів я передаю. Ніби декоративний розпис, петриківка, там червоний, зелений і жовтий і все. Але я люблю таку насичену кольорову гаму, тому я розвожу завжди багато відтінків, і фарби, звичайно, залишаються на палітрі, тому в мене виходять такі не одна робота, а кілька, поки не вималюю фарби. Так, ну отже ж приступимо. Спочатку ми будемо малювати задні пелюстки в наших маках. У мене для цього пензлик заокруглений, він не гострий. І я зараз спробую хоч трішечки вам, щоб ви бачили палітру мою, як я набираю фарби і змішую які кольори для кожного мазка. Я зараз хоч трішечки вам, щоб було видно. Трішки видно. Чому основний колір я набираю розовий, не знаю, чи видно. Ось. На весь пензлик розовий, і зараз я беру лише червоний на кінчик. І починаємо наші маки подвійним перехідним мазочком. Ми задні пелюсточки промальовуємо. Можна трішки краплака на кінчик. Дві пелюстки я зробила світліших, а дві пелюстки в мене були темніші. Я вже беру на кінчик темний краплак. Я розумію, що важко вам за мною встигнути, але буде в записі наш майстер-клас? Так, обов'язково запис буде цього майстер-класу, він буде збережений і він буде знаходитися в аккаунті Open Art Academy і в аккаунті пані Лілії, тобто ви зможете долучитися, передивитися, да? Хто не встиг відмотати, це дуже зручно. От, тому запис обов'язково буде, друзі. І, будь ласка, будемо дуже вам вдячні. Нам так завжди цікаво дивитися, хто з нами, з якого міста. Напишіть нам, будь ласочка, звідки ви нас дивитеся. Дякую.
Так. Дуже приємно, коли багато людей. Тепер я беру на пензлик і червоний, і трішки помаранчевий, а не кінчик краплак. І я надію, що вам видно в камеру, як змінюються кольори в пелюстках. Тобто я кожного разу, не кожного разу, а пів квіточки в мене ніби темнішої, а пів квітки світлішої, я набираю світліші кольори. Пензлик у мене досить великий, не бійтеся користуватись великими пензликами. Ось у мене маленький промежуток і подвійний мазок не вміститься. Я просто протягну один мазочок. І дуже цікаво і важливо в маках сама послідовність виконання цієї квітки. Ось тепер, коли ми намалювали пелюстки, наші квіти не закінчені, а ми вже будемо петушити їх. Тому що це задній елементи задні, не передньої квітки, а вони ніби розвернуті. І нам потрібно прописати, щоб були дуже акуратні петушинки і прожилочки, щоб вони не заходили на послідуючу розпис нашої квітки. Ми зараз будемо прожилочки промальовувати. Фарби в мене ще не висохли, ну я думаю, що я справлюся. А потрібно по висохшим, да, фарбам Бажано, прожилочки? да. Ага. Тому що чому важко? Я дуже часто не чекаю, коли висохнуть фарби, але потрібно брати рідшу фарбу. Вже виходить така техніка, ніби акварелькою, бо густі фарби не протягуються по вологій попередньому мазку. І це Угу. досить важко, якщо немає навиків, можуть фарби потекти, можуть змішатися. Це просто потрібні мати навики рідшою фарбою петушити по вологих мазках, ну, промальованих уже. І зверніть увагу, як я петушу. Я спочатку ставлю прожилочки між пелюстками, а потім ніби... Ой, велика вийшла в мене. Тут нічого. А потім уже окремі пелюсточку дрібними детальками я вже прописую. Так набагато легше направлення наших петушинок, набагато легше заповнювати. І хто тільки вчиться і опановує кошачий пензлик, коли поділені на окремі частинки, легше ставити такі прожилочки і давати їм направлення. Тобто ви розумієте, що направлення тут у мене дивляться в цю сторону, тут рівно, і вони повертаються в мене по куту. От я дійшла до великої квітки, ця квітка в нас буде розвернута. Маки можна малювати будь-як, як ви тільки забажаєте. Зараз ми промальовуємо їх пензликом, можна пальчиком, можна рогозинкою, можна з гострим кінчиком пензликом. Навіть кошачкою можна вималювати маки. Ну, ось в мене зараз пензлик з гострим кінчиком, і мені виходить, треба робити декілька мазочків. Так, не два, я зробила великим і заокругленим два мазочка для одної пелюсточки. А якщо Да. менший пензлик, потрібно і 3, можливо, навіть 4. Це буде вже Ага. такий елемент, як частинка цибулинки. Ой, як цікаво. Друзі, до речі, хто з нами малює, да? Будь ласка, на протязі 24 годин надішліть фото своєї роботи. І або пані Лілії, або нам, або зробіть допис і відмітьте, будь ласочка. От, і ми вам надішлемо подаруночок, промокод зі знижкою на чудові. Скоро стартує знову марафон, він був дуже популярний. Пані Ліля створила цікавий марафон, який називається
замальовками легендарних майстрів. І там от він такий насправді ємкий і дуже цікавий, да? Тому що ми до першоістоків звертаємося Петриківського розпису, і пані Ліля показує там багато. От, тому чекаємо на ваші роботи і передаю слово вам, пані Ліля. Так, далі ми заповнюємо наші маки серединки, щоб були зелені. Ну, ми передаємо таку трансформацію, стилізацію мака. Одну квітку я зроблю це виконаю за допомогою кошачого пензлика, а іншу палички. Тобто я покажу, як можна цю серединку, якщо у вас не дуже виходить зернятка, можна виконати і зовсім іншим технікою. Тобто ви помітили, що я зробила це кошачим пензликом, тепер я зроблю це вушною паличкою. Я так само набираю зелену фарбу, тільки буду витикувати не кошачим пензликом, а вже такими зернятками. Мені дуже сподобалось ікринками. Хтось написав мені такі красиві ікринки, чим ви їх робите? Вушною паличкою. І ми два ряди я протикаю ці ікринки ручною паличкою. І третю квітку, так, вони в мене будуть відрізнятися. Ну, вони будуть відрізнятися тільки для того, щоб ви зрозуміли, що можна по-різному їх виконати. І третю квіточку я зовсім по-іншому зроблю. Я одним суцільним мазком протягну, і ви для себе виберете різні варіанти виконання мака. Пані Ліля, але це так можна на одній мальовці робити мак різними варіантами? Чи це ви просто ну, так, спеціально показуєте, Так. щоб людям було... Так, я спеціально показую, я спеціально показую, щоб ви знали варіант. Але зараз ми їх виконаємо в різних техніках і подивимося, чи гармонійно вони будуть на композиції. Ага. І, до речі, дуже цікаво, підійшли ми до такого цікавого питання, задали мені, щоб я відповіла, які правила є, чи є якісь стандарти щодо петриківського розпису. Я взагалі не люблю саме слово правила. Взагалі не люблю це слово. Ось дивіться, я далі знову петушу кошачкою і малюю такі маленькі прожилочки, щоб серединки такі вони були, знаєте, як в природі, я не знаю, тичинки, да, можливо, називаються вони. Там пестики є Пестики, да, ну, ми такі вони... прожилочки. Я ще раз петушу. І поки петушу, розповім про традиції. Ну, перш за все, це потрібно вивчити техніку виконання петриківського розпису. Тут ще правил нема. Тут одна техніка, тобто ми вивчаємо техніку. Потім ми вивчаємо традиції. На протязі всієї історії петриківського розпису, кожні, мабуть, 10-20 років традиції змінювалися настрої, смаки, правила змінювалися. Тобто по історії і розгляданні майстрів і різних робіт це можна відслідкувати. І сказати, що є якісь особливі правила, немає. Принаймні я не можу так сказати. Якщо ви володієте технікою, володієте азами, знаєте традиції, а потім вже все остальне ви вже вивчаєте додатково. Тобто композиція, закони композиції, композиція золотого січення. Січення, да, я також зараз щось не можу швидко згадати. Тому, коли малюєш перетину, золотого перетину, так. Тобто основи композиції. І вже вийти, коли ти знаєш ці основи композиції, вийти вже за рамки досить важко, бо порушується гармонія, рівновага в композиції. Можна назвати це також правилами. Ну, це не є такими правилами, це є основа.
І як в композиції, так і в кольорі. Тобто поєднання окремих відтінків, тобто відчуття цих відтінків, кольору. Ну, мабуть, як і в живопису, Як да, і пані? так, так, абсолютно так само. М. Ну що ж, тепер серединку я поставлю світлішу, трішки навіть змішаю зелений із жовтим, щоб вона ще відрізнялась трошки в тоні. І великою піпеткою, велику точечку я ставлю серединку. Потім ще ми її пропишемо у напівзакритих квітах. Я протягую, зараз покажу кілька теж варіантів. Соскою протягую, отаку ми зробимо серединку. І можна рогозинкою протягнути. Що ви маєте на увазі соскою? Соскою, коли ми, зараз покажу, дуже-дуже красиво. Я зараз Але листочок візьму. зараз немає сосок таких кругленьких, вони всі з таким, Так, ну, так. І зараз є маленький секрет. Продаються в аптеках дуже багато бутилочок уже з такими дозаторами, піпеткою, краплі, Ага, масла ефірні. ага, Ось я розібрала цю ага, бутилочку, зняла з кришечки, вона маленька і досить велика, ну, ага, менше як соска, але більша як піпетка. Я її так, надіваю просто на пензлик на другу сторону, чи бо в руці ага, важко тримати, вона коротка. І в неї супер, досить великий відтиск. ага, І в мене ось така піпетка, це за кордоном. Такі вони тут досить великі, не такі, як в Україні у нас, такі ага, великі, масивні піпетки. І нею зручно малювати. Не тільки ставити точечку, а протягувати якісь деталі. Дуже красиві. Як супер пальчик. такий Я лайфхак сьогодні. маленький, так, показала. І ось можна, от я тут протягла соскою, а тут я протягну рогозинкою. Можна гумкою від олівчика. Угу. Тобто тильною стороною, там, де олівець простий, гумка, да? От Гумочка, цією так. гумкою. Можете спробувати, зараз, якщо я не знайду себе такого олівчика, ні, не знайду. Можна спробувати трішки підрізати, коли новенький олівчик і новенька губка, під уклон 45 градусів трішечки Ага. підрізати. Ну що ж, поки сохнуть наші серединки, я зроблю листочки, бо дуже багато фарби зеленої всередині, і наші послідуючі пелюстки змішаються. Щоб не змішувалось, ми зачекаємо, щоб вони підсохли. І я набираю жовтий колір, у мене він трішечки вже зеленкуватий салатовий. І всі листочки, щоб вам легше було промальовувати, я серединки промальовую ось таким мазочком, це серединки нашого листя. Тоді набагато легше протягувати і видно направлення листочка, видно, які мазочки повинні бути. І це зовсім інший вид листочка. Ну, ці листочки ми будемо малювати так. І так набагато легше. Це теж я так вже із свого досвіду вам скажу. І тепер я пензлик не мию, я беру світлий зелений і на кінчик вмикаю темний зелений. І трішки розповім вам маленький такий нюанс. Коли ми розписуємо на білому фоні, на кінчик пензлика для перехідного мазочка ми беремо темний колір. Тобто основний у мене світліший, а на кінчику у мене темніший. Це коли ми малюємо на світлому фоні. Коли ви малюєте на темному фоні, це може бути і чорний, темно-синій, темно-зелений. Навпаки, ви набираєте основний колір темніший, наприклад, червоний, а на кінчик жовтий або оранжевий. Тоді ваші квіти, вони будуть сяять, кінчики ніби загоряться квітів і листя. Пані, Боже, це неймовірно, це таке Дуже важливий важливо. момент, да, така гра. Дякую.
Тому що на білому ми навпаки Так. висвітлюємо серединки, нам потрібен контраст і зорове сприйняття, а на чорному фоні наші квіти повинні загорітися, тому ми на кінчик беремо світліший колір. Ніби маленькі деталька, нюансик, а дуже важливо. І, до Мгм. речі, ми підготуємо з вами, я впевнена в цьому, ніде ми не дінемося, майстер-клас олійними фарбами. І саме О. олійними фарбами там досить видно і цей момент і дуже важливий. Мгм. Ще дуже цікаве було питаннячко, поки я повторюю елементи листочків, то можу трошки поговорити. Так. Цікаве питання про символіку квітів родового дерева в петриківському розписі. Ну, знову ж, це лише моя точка зору. Мгм. Петриківський розпис – це лише техніка виконання, а символіка квітів, трав, ягід, вона традиційна, тобто народознавство, культура, вишивка, писанки. Тобто ці традиції рослин, вони в нашій українській культурі, вони не змінюються від того, чи це в Петриківському розписі, чи це в Самчиківському. Тобто саме поняття і символ рослин, він один. Мгм. Але це дуже така обширна, цікава тема. Я думаю, що про родове дерево ми організуємо окреме дійство. Ну, теж проведемо якісь. Добре, добре, це цікаво, тому що ну, це дуже цікаво знати, Цікава що ти тема, робиш, що так. ти вкладаєш в І свою малюнку. трішечки заходячи наперед, я Мгм. скажу, що я малювала досить чимало, не можу сказати, що дуже багато, але не одне і не два родове дерево. Я їх малювала за схемою родовіду. Тобто спочатку ми складали родовід замовника, скажімо так, чи це мого роду. Можливо, я покажу вам це на прикладі своєї сім'ї, свого роду. І потім на Мгм. основі цієї схеми вже розроблялася композиція. Вона не була симетрична, вона не була досить правильна, як це у вишивці Мгм. прийнято. От. Це була петриківська така композиція, і такий секрет, що це рід, і кожна квітка відповідає за вашого предка, чи хто проживає зараз, там діти, онуки. Я розповім, як вони, верніше, я розповім, як я це робила. Кожен же ж майстер може це зробити по-іншому. Так, наші квіти трішки підсохли, і я вже беру гострий пензлик і починаю вималюємо бокові такі пелюсточки. Я буду робити їх світліші. Я набираю багато розового кольору і трішки оранжевого. Щоб витягнути їх наперед, і наші передні пелюстки були яскравіші і відрізнялися. Можливо, навіть трішки жовтого. Ось я роблю таку цибулинку. Вона в мене невелика буде така ця цибулинка. І передні ці пелюсточки, вони зовсім короткі, але вони повинні бути. Вони ніби вивернуті. Я намагаюся, ще не підсохла зелена фарба, а у вас вона підсохне, вам буде набагато зручніше. І ви сміливо промалюєте. А я так дуже обережно, ну, трішки змішалися кольори. І вже нижні квіти ми можемо вже їх зробити пелюстки темнішим кольором. Тобто я на кінчик вже набираю більш темні, краплак, вишневий. І Боже, знизу підхоплюю. Так. наскільки, вибачте, я так перебиваю, наскільки корисно отак от зібратися і малювати за вами.
от, за майстер-класом. От я бачу свої перші мазки, да? І от зараз вже посередині мальовки за пані Лілією, от вони вже другі. Це дуже корисна практика. Вибачте, що вас Ні, перебиваю. ні, Кажіть. ні, Да. не вибачайтеся. Діло в тому, що я можу розповісти по ходу те, що я малюю, і відповісти на питання. Так. Звичайно, це дуже такий формат, дуже зручний. Так, і друзі, я от зараз передивлюся, будь ласочка, якщо у вас є в процесі запитання, будь ласочка, пишіть, тому що в кінці майстер-класу ми обов'язково відповімо вам на запитання. До речі, ще я хочу вам сказати, що в академії з'явився, тому що багато людей запитувало саме, щоб потрапити на курс до пані Лілії. Пані Лілія створила курс з петриківського розпису, який називається «Від А до Я». І от зараз набирається група, там дуже такі правила можна прочитати. Про цей курс там буде і зустрічі з пані Лілією, і підтримка, і на протязі 9 місяців дуже так багато практики. Тобто пані Ліля відкриває на курсі ну, з самого початку, я навіть так складно сказати, це ви мені може допоможіть, пані Ліля. З самого початку Так, це я маю на увазі з композиції, ази, мабуть. Да? ази Да. для початківців. Хто ще ніколи не займався Петриківкою, не знає, з чого почати. Тому що Так. багато вже малюють, трішки займалися з майстрами або проходили майстер-класи. От а ми намагалися для Творити. навіть не Так. початківських, а для тих, хто ніколи не тримав пензлика в руці, взяти і сміливо почати малювати. Дивіться, тепер ми зробимо блакитні квіти маленькі, і вони оживлять нашу композицію, вони її витягнуть, вони її дадуть дихання. І я теж виконую кожну квіточку в різному техніці виконання. Ось одну я просто протикаю піпеткою, як незабудочка. Тобто дуже легка і проста, а ефективно виглядає і досить красиво і стильно. Іншу квіточку я зроблю рогозинкою, і ви побачите різницю цих квітів. Тобто це зовсім уже інше виконання квіточки. І знову пів квіточки я набираю світлішої фарби, а пів квіточки я набираю темнішої. І наша квітка стає більш живописною і об'ємною за счет кольору. Цю квіточку я зроблю подвійним відтиском рогозинки, і в неї зовсім буде інший вид. Я намагаюся ще швидко малювати, щоб вкластися в годинку, щоб наша робота була повністю завершена і не домальовували самі. Я розумію, що запис тільки годинка, так же? Так, пані Ліля. Але ми ще вкладаємося, у нас 18:35, все добре, так що, да. От кілька бутончиків роблю, теж блакитних, і вже зараз я продивлююся на всю композицію, де не вистачає в мене блакитного кольору. Ось я бачу, що в мене тут дві квітки, і це досить буде перевага в композиції. Я її таки намалюю, але добавлю ще додатково ще десь квіточку блакитну в протилежній стороні, щоб була кольорова рівновага. Тобто, якщо я так залишу, тут в мене буде 2 п'ятна блакитних, тому потрібно ще десь, щоб було 2 п'ятна. От я добавлю, тут у мене був бутончик, а я добавлю пів квіточки, більше п'ятна, щоб воно гармонійно було
співвідношення. І ось тут добавлю також, щоб відчувалася рівновага. Це я по композиції трішки заходжу. Композиція не тільки повинна бути в малюнку, але і в кольорі. Тобто, якщо у вас з одної сторони дуже багато квітів жовтих або блакитних, то треба рівномірно розмістити, щоб по всій роботі як в живопису, так само і в Петриківці, лише іншим виконання, техніка виконання інша. Угу. Так, ще підсухають наші фарби, і тепер я темним кольором, у мене це коричневий, темно-коричневий, я змішала коричневий і чорний. Він у мене не чорний, але коричневий досить темний такий колір. Ось я на палітрі протягну, щоб ви бачили. І цим кольором я стягую, звожу всі елементи, всі квіти докупи. Я їх ніби собираю. Це можна зробити і кошечкою, і тоненьким пензликом. Зараз я для прикладу вам достану свій пензлик тоненький, якщо він в мене є. Новенького немає, але я покажу. Є. Так. Ось він продається в наборах. Це, я не знаю, як він називається, він досить тоненький і досить довгий. Цим пензликом теж зручно зводити і стягувати наші елементи, наші листя, квіти. Бо кошачка досить важкий пензлик і потребує навиків. А цим пензликом трішки легше такі речі протягувати. Звичайно, ми не підтишимо, хоча якісь елементи, можливо, можна і попетушити. А зводити досить легко. І заодно я протягну кілька, там де у нас будуть колоски, розпис на символічний, ще будуть колосочки. Я основні колоски даю направлення, і потім уже кошачкою ми будемо їх прописувати. Так, і ще не підсохли наші квіти, я поки їх чіпати не буду, а поки що добавлю більш дрібні листя. Його можна зробити і кошачкою, і пензликом. Я зроблю великим пензликом, це можна зробити і маленьким. Можна і кошачкою. Теж, можливо, для варіанта покажу вам і так, і так, і так. І знову ж я на кінчик пензлика беру темніший колір. Не світліший, а темніший. Ось я ніби підхоплюю кожен бутончик по композиції і невеликими елементами, це як перехідний мазочок подвійний, більш такі дрібні листячко промальовую. І можливість великого пензлика в тому, і перевага, що я набагато швидше промалюю і закінчую роботу. Якби я це виконувала рогозинкою, ці елементи, або кошачкою, мене б зайняло набагато більше часу. Але робота була б зовсім інший неї вид, коли вона кошачкою. Вона більш така ніжніша, ці елементи такі більш тендітні.
вишукувані, а пензликом вони такі грубіші, але набагато швидше. Це теж треба розуміти, коли щось малюєте дуже швидко, можливо, навіть ескіз. Ну, може, ще від задуму, да, Або від, залежить, там, що так, або хочеш від задуму. передати. Трішки підсохли наші квіти, і я тепер петушу, малюю прожилочки в передніх цибулинках, які дивляться на нас. Також, щоб зводимо всі наші петушинки, я її намалюю в оцю точечку. Спочатку основні між пелюстками. Так вам легше буде, коли ви поділите, легше буде протягувати потім ці прожилочки. І тепер ніби заповнюю вже кожен пелюстку як окремий елемент. Це не обов'язково, я лише показую і кажу, що так набагато легше. І мені так легше, я часто так роблю. Але це не обов'язково, це знову, це ж не правило, це залежить від вашого вміння, навиків. Комусь легше, а комусь ні, комусь підряд кращенько петушити. Ну так, вже в кожної майстрині там йде поетапність своя, там, як вже бачиш роботу. Так, да. І тому я завжди заохочую і говорю, що вчіться у різних майстрів. Кожен майстер має свій почерк, має виконання і техніку особисто свою. І чим більше ви будете знати варіантів розпису одної тої самої квітки, тим краще для вас. Так, так, це досвід в вашу скарбничку. Коли ви вчитеся одного майстра, ви будете малювати, ваші роботи будуть схожі на почерк цього майстра. Якщо ви навчаєтесь у двох, у трьох, ваші роботи і ваш почерк вже буде похожий на трьох майстрів. Звичайно, важливо малювати щось своє, але поки ви вчитеся, ви ніби накопичуєте ці знання, ці елементи, стилі, почерка від кожного майстра. Потім вони у вас будуть вилітати на автоматі. В одного майстра вам сподобалася там одна квіточка, в іншого якийсь інший елемент, в третього ще якийсь елемент. І ви вже будете поєднувати всі ці елементи в одну свою композицію. Вже в авторську В свою, так. авторську, так. Ну, воно так, знаєте, коли дивишся от за вами, так, на перший вигляд, вау, так справненько, так легко все виходить. Навики потрібні, звісно, дуже потрібні навики. От. І челендж – це якраз от саме те, що треба. У нас якось ми місяць назад проводили челендж, був такий тиждень петриківського розпису. І малювали кожен день. От пані Лілія давала завдання, от, і малювали. І дуже, до речі, видно, як людина, коли починала малювати, да, на челенджі, перша мальовка, і вже мальовки такі вже там останні, от видно, що вже і рука вже слухається, і пензлик привик, і вже мазочки такі, як, знаєте, ну, такі вже чисті, дзвонкі. Це дуже корисно. Так, Боже, я теж я ніколи не очікувала, що за челендж можна від першої до останньої роботи, це лише 7 робіт у нас там було, настільки вдосконалити свою майстерність. Я не то, що захоплювалась, я прямо мліла перед роботами. Хто був в челенджі, хто малював і виставляв свої роботи, я просто умлівала від красоти, як відрізняються роботи. Пишалася, да. Дивіться, я ще зараз прописую листочки,
Зазвичай я би їх пописала ось так, прожилочки зробила, я тільки в одному листочку. Але це займе дуже багато часу, тому я лише тільки підкреслила таким червонуватим кольором, щоб скоріше закінчити, встигнути розписати. Ми зробимо один листочок так, а всі остальні трішки інакше. І чим різніше, тим цікавіша буде робота наша. Можете кожен листочок попетушити отакими маленькими зернятками, можете, так як я, один листочок лише виконати. Тобто це хай буде за вашим бажанням, за вашим настроєм. Я вже, коли петушу листочки, додаю, основний колір у мене коричневий, а на кінчик я беру більш червоного, щоб поєднати кольори в нашій композиції, щоб вони перекликалися і такі невеличкі маленькі деталі в червоному кольорі вкраплення, щоб воно об'єднувало нашу роботу. Ну, це теж такий маленький нюанс, коли ви прописуєте, вже прожилочки ставите, поєднуєте іменно кошечкою всі кольори, які у вас є. У нас основний колір червоний, і я цей червоний додаю в петушинки і прожилочки в листя. Так, це мій особистий такий моє вподобання. Це не обов'язково має бути так. Можете зовсім іншим кольором петушити і робити. Експериментувати і дивитися, як краще, який у вас смак, як вам більш подобається, який у вас настрій. І, до речі, на білому фоні ми ставимо прожилочки темніші, а от якби ми малювали на темному, чорному, ми би їх висвітлювали. Я б вже їх робила оранжевими, такими помаранчевими або охрою. А коли білий фон, то я їх роблю темніші. І в нас бутончики залишились, я зараз їх підхоплю черенки, да? Черенки, здається, називаються. І знову це можна зробити і кошачкою, і маленьким пензликом, і навіть рогозинкою. У мене закінчився жовтий, я трішки добавлю жовтого кольору для наших колосочків. А мастахіну не бачу. Ну, добре. Зараз пропишу наші колосочки. Я основний колір беру жовтий. Він у мене трішки світлий салатовий, вже змішалось. Це не суттєво, не обов'язково. Буде салатовий колір. І на кінчик беру оранжевий. Тобто у мене на кошечці два кольори. І коли я буду промальовувати наш колосочок, ставлю зернятком, наш колосочок буде такий з подвійним кольором. Можна брати коричневий, значить, темніший робити. Я люблю такі колосочки, вони легкі і в той же час заповнюють простір на композиції. Вже тут промальовувати, прописувати якісь елементи кошачкою не потрібно. Я намалювала один колосочок і заповнена наша композиція, нічого вже додати не потрібно. Можливо, якісь там дрібні деталі, щоб підкреслити. Ось один колосочок я так зробила, а один так, як папоротник. Теж показую вам для прикладу і як варіант.
Можливо, дівчатка якісь і питання пишуть. Так, пані Лілі, я зараз подивлюся, мене так захопило малювання. Малюю без ескіза, тому що буде, пишуть нам. Ну, ескіз насправді є. І схема є, бачу, що ви долучитесь, побачите її, будете домальовувати. Ви знаєте, а якщо я малюю маки на чорному фоні, то на маках кошачкою теж чорним чи можна коричневим? Ось питання, пані Ліля. Повторити? Повторіть так. Якщо я малюю маки на чорному фоні, то на маках кошачкою теж чорним чи можна коричневим? Можна і коричневий, так, але головне, щоб не зливалися кольори, щоб чітко були видні ці прожилочки на червоному фоні. Тобто ви повинні врахувати, що у вас чорний фон, потім йдуть червоні пелюстки і чорні знову прожилки. А добре бачите, що я Так, роблю? Нічого не нарушилось. Так. Тобто треба враховувати контрастність і послідовність цього виконання. Тому ви можете коричневий який. Якщо він темний, його не буде видно, що це коричневий. Якщо він коричневий і навіть охра або такий помаранчевий, він досить гарно буде видно нього і контрастність. угу. Дякую. Пані Ліля, у якого майстра навчалися ви, запитання? Я навчалась в училищі Петриківському, і в мене було багато майстрів. І в мене були найкращі майстри. Це Дардан Ольга Миколаївна і Пікуш. Тобто, в мене не один майстер був. Так, дякую. Я розумію, що зараз Так. не всі можуть навчатися в училищі. Тому і рекомендую вам просто більше мати майстрів, у більшості вчитися. Дякую. Так, роботи яких майстрів петриківського розпису вам імпонують, пані Ліля? Майстрів. Теж потрібно чи сучасних, молодих мого віку майстрів, чи більш старшого віку, які навчали мене. Тут немає конкретного такого запитання. Тут, да, я так розумію, можливо, з яких ви берете приклад, да, от як живопис. Майстриня теж Петриківського розпису, Черемушкина Ольга. Я дуже захоплююся, і мені дуже подобається її почерк, її стиль, її виконання, стриманість. Тобто її роботи. До речі, я трішки розповім, ми вчилися разом. Ми вчились в одній групі і в одних майстрів. Та ви що? Так, да. Я також захоплююсь роботами пані Олі. І тому дуже приємно це чути. Ми в Open Art Академії проводили ефір. Пані Оля надала безкоштовні майстер-класи для студентів академії, до речі, також. Так що, друзі, у нас в академії є на сайті openartacademy.com є відділ такий, безкоштовні майстер-класи. І ви можете долучатися і також практикувати свої навички. Ой, ви так гарно робите, пані Ліля. Я відразу говорю, не ідеально, я дуже спішу. Я бачу сама, що якісь елементи, вони в мене не такі охайні. Буде, як то кажуть, дівчатка, так і я кажу. Я дуже спішу і хочу закінчити, щоб ви бачили кінечний результат роботи. І змогли потім пізнішенько намалювати. Вже намалюйте навіть краще, ніж я. Це буде дуже приємно.
Супер. Це така порада. Ну, супер. Так, залишилося трішечки. У мене бамбукова паличка, я іншою стороною палички поставлю помаранчеві такі точечки і витягну наші квіти Ух ти. наперед. Візуально вони зразу оживуть, заграють і Ось такі останні штрихи важливі так, вони так. завжди. І такі ж самі точечки я поставлю в кожен листочок. Знову, щоб заграла наша композиція в кольорі і поєднати всі наші кольори по всій композиції. Це теж досить важливо. Ну, такий малесенький нюансик, а його як ось я тут не закінчила, якщо встигну, вернусь до петушок. Це завдання для вас, а ви тут допетушіть самі в цьому місці. Ой, чарівно, пані Ліля, дякую вам щиро. Ну, такий ємкий майстер-клас і так багато інформації. Супер, супер. Щиро дякуємо вам. Чи є нас кілька хвилин? Да, Так, є. є. Я вже Да. завершую. Блакитні квіти теж можна попідтушити, прожилочки виставити. Я не встигаю, я не ставлю. А вам завдання, а ви зробіть правильно. Чудово. Теж пропишіть і поставте прожилочки. Можна темнішим, можна червоним, червонувато-коричневим кольором. От я не встигаю, а ви встигнете і ви зробите. Ось в мене така доц, тикалка. В неї дуже акуратно і маленькі ставляться точечки. І зараз я на наших маках виставлю, і вони зразу оживуть не той жовтий колір, зараз хвилинку. У мене в баночках насичений жовтий колір, і я ним витикую маленькі по всій роботі. І наші маки зразу оживають і зразу починають сяять, посміхатися. Квіти не вирішують усіх проблем, але це гарний початок. Так. І ці чаточки також, це супер. Вони, ну, насправді оживають. Давайте я ще тут бачила декілька запитань. Так, По-перше, так. дякують вам. Дякують, що дуже доступно і зрозуміло розповідаєте, пані Ліля. Так, зараз тут бачила десь, чи буде запис. Так, запис майстер-класу буде в аккаунті Open Art Academy і в аккаунті пані Лілі. Який лак краще використовувати для малюнків акриловою фарбою? Мабуть, що лак для Для акрилу. акрилу. Так. І знову це залежить і від поверхні, на якій ви малюєте. Акриловими фарбами можна намалювати і на металевій поверхні. Тоді лакуйте не акриловим лаком, а в балончиках алкідним, якщо я не помиляюся. Тобто той, що довго сохне. Тому що метал, він при нагріванні і охолодженні, він розтягується і стискається. І досить швидко перепади, наприклад, якщо ви ворота малюєте, да, желізні, дуже полущиться швидко фарба. Тому треба і лак. Треба підбирати лак для перепадів температури. Угу. Ну, бачите, нюансів як багато, да. Дякую. І якщо якась поверхня така, яка у вас буде вдома, там висіти, пластик, дерево, то, звичайно, це акриловий лак. Угу. Угу. Ну, так. Да. От.
Так, чи можна посилання на академію? Дивіться, ви можете перейти в наш аккаунт, да, академію, і подивитися в шапці профіля і в сторіс закріплених, і ви там побачите всю інформацію. І сайт академії також. Дякую дуже, пані Лілії, дякую за вашу творчість і за ваш урок. Так, можна показати правильне виконання квітів на чорному фоні з підложкою. Я думаю, що, можливо, ми заплануємо, да, Так, зробити такий урок на якійсь темній підложці, тому що пані Лілія запропонувала виходити в ближайші 2 місяці до Нового року, можливо, раз в 10 днів. Ми будемо анонсувати, коли буде майстер-клас проводитися в прямому ефірі. Тому слідкуйте і, будь ласка, готуйтеся, тому що це круто малювати. Так сам не сядеш, не організуєшся, а так є майстер-класи, ти сідаєш і малюєш. І практика то велике діло. Бачите, пані Ліля зараз наповненням займається. Там от є такі ще, я знаю, сама вже вивчила з ефірів таке правило, що всі квіточки повинні бути об'єднані. Вони не можуть висіти в воздусі. Да? так, да. От я їх збираю ніби докупи за допомогою петушинок, таких дрібних елементів, деталей. Я їх збираю докупи. Дуже дякую, щиро дякую, що ділитеся з нами своїми знаннями і майстерністю. Цікавий майстер-клас. Дякуємо вам, що ви нам даєте зворотній зв'язок. Дякую дуже за відповідь. Супер раді, що відповіли вам. Дуже цікавий майстер-клас. Сердечно дякую. Розмір роботи вашої, пані Ліля, назвіть, будь ласка. А4, але в мене він трішки більший. Це європейський стандарт. Я покажу для прикладу. Дивіться, оце А4, а цей на пів сантиметра більший. Я не ложу папір. Ну так, бо він ще там не висох. Да. Так. Не Тобто він видно. Ну, тобто трошки більше, ніж А4. чуть-чуть, Так. але сам розпис в мене рівно А4. Я відступила, зробила рамку і вміщується в мене на А4. Але за годину, пані Ліля, зробити на форматі А4 таку складну мальовку, це ще й пояснити нам всім, це вам дякуємо. Ви вмієте. Дякую. Да. Дякую. Дуже багато корисних порад з кольорового компонування композиції, з технічних прийомів розпису. На жаль, півгодини розбиралась, як приєднатися. Чекаю запис, щоб переглянути початок. Успіхів вам, будете знати, як надалі під'єднуватися. Дякую, дуже майстерно, надихає надзвичайно. Боже, як приємно читати. Дякуємо вам, друзі, за ваш зворотній зв'язок. О, бачите, ще запитання, але не бачу його повністю. По тканині чим розбавити акварельну фарбу, мабуть, чи акрилову? Акрилово. Акрил є саме для розпису по тканині, але я розписувала звичайним акрилом і звичайною водою. Але я закріплювала праскою, гарячою праскою фарбу. І більш делікатне прання, ніж тими фарбами, які спеціально для тканини. Малювала і по тканині, і наволочки розписувала якісь красиві такі елементи, і одяг. У мене не було цих спеціальних фарб, я розписувала звичайними акриловими фарбами, тримається, гарно носиться. Тільки більш делікатне ставлення до розпису, ніж до тих фарб, які спеціально для цього призначені. Дякую за ємку відповідь.
такий наповнений в мене, ви знаєте, не бачу далі, що якось така, такий наповнений, а в мене куций малюнок. Ви, будь ласка, не ставтеся дуже прискіпливо до своєї роботи, а от ляжте спати і подивіться на неї завтра зранку. Ви побачите її по-другому. Скажіть, пані Ліля. Це найкраща порада. Ніколи не ви сильно привикаєте до свого роботи, і ви бачите свою роботу і мою. Ви повинні відволіктися і забути мою роботу, Так. забути свою роботу і через деякий час на неї поглянути. Я знаю свого опиту, у вашому серці буде любов до вашої роботи. Тільки дайте часу для цього. Дайте Так. щоб созріла ця любов в серці. Дайте трішки часу. Дуже дякую. Відразу кинув сторіс і відмічу вас. Дякую вам. Дуже приємно. Ми вам надішлемо промокод і будемо чекати вас на подіях нашої академії. Ну ось і все. Дякую. Пишуть, пані Лілія, щиро дякую вам за майстер-клас. Будемо анонсувати наступну зустріч. Зберігаю майстер-клас. Ну і я думаю, що ми вже закінчуємо на цій нотці. Так? Так, все добре, до зустрічі. Так. До побачення.